На лаві підсудних Оксана Щербина. Жінку затримали під час отримання грошей. Досудове слідство встановило, що бухгалтерка організувала схему, за якою певним працівникам поліції нараховувалися завищені премії. Після чого вони мали передати їй та касиру частину суми. На питання журналістів, чи погоджується жінка зі звинуваченнями, відповідає наступне. Суддя Сергій Щербина зачитав права підозрювані, після чого адвокат підсудного Сергій Безушко звернувся до суду з клопотанням зробити засідання закритим для ЗМІ та сторонніх людей. Аргументував своє звернення статтею 4 закону про захист персональних даних. В ході цього судового засідання я буду, користуючись своїми правами, надавати суду на захист і на представництво інтересів свого клієнта документи стосовно здоров'я. Це медичні документи, які фактично розголошують стан здоров'я самої підозрюваної. Суддя задовольнив клопотання і журналістів попросили покинути залу. По закінченню засідання Сергій Щербина у телефонному режимі розповів про рішення суду. Підозра обґрунтована, підтверджена належними допустимими доказами, які на теперішній час зібрано органом досудового розслідування. Ризики, частково суд вважає, не всі ризики є обґрунтованими, які зазначив прокурор в своєму клопотанні. Суд не переконала твердження прокурора щодо можливості продовжити подальшу злочинну діяльність, оскільки особа вперше притягується до кримінальної відповідальності. Суд обрав міру запобіжного заходу – нічний домашній арешт на 60 діб. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.